Характерник представляє вашій увазі роман Валер'яна Підмогильного Невеличка драма. На світі Іва зовсім сама. В чарах кохання моє дівування вільною пташкою хотіла б прожить, Вільне кохання й вільне обрання, Серденьку воля, як хоче любить. З дуже сентиментального романсу. Прийде час, коли ця жінка буде відчувати себе дівчиною. Звичність і знання любовних утіх залишаться в ній, як згадка про давно читану, недозволену книгу. Вона відродиться для нового життя. З дуже гарного роману. В густому лісі. Де вона вступила з гострим щемінням у серці, з напруженням свіжого тіла й бажань стояла тиша і вогкість, жодного шелесту, свисту чи шародіння, важкий ліс цей був мертвий, бездушний за серпанком ранкового повітря. Вона не чула своїх кроків по землі, так ніби пливла все вперед, далі, в глиб гущавини. І суворі стовбори, здавалось, розступались перед нею нескінченною алеєю, стелила її шлях туди, де прагнула вона в своєму легкому поході. Вона вийшла на вселісся, невидиме сонце десь із за її спини поклало широкий промінь на степи, і, от на пагорку побіч себе, вона побачила церкву, вона спинилась. І її серце пристрасно закипіло у передчуттях, кожним ударом припинаючи її до місця, бо від церкви з горба врочисто сходив чернець, ось підвів він заросле обличчя, і малий віддалік щокроку зростав, заступаючи церкву і обрій. Вона чекала з надією й страхом, його наближення почуваючи, як грозу, ось він підніс руку до її грудей. І в ту ж мить позад його жахливого тіла постали тисячі нестерпних дзвонів, витягуючись у безконечний колючий звук, що в боліснім коливанні його вона впала у безвість. Марта раптом розплющила очі і машинально схопила рукою будило, що потрясало кімнату гострим, знайомим і бридким дзвоном. Хапливо ворушила пальцями, силкуючись спіймати жорстокий бійчик вранішнього гвалтівника свого молодого сну. «Готі! готі. Вона й так знає, що половина на восьму, що час уставати, вмивати, снідати і бігти на посаду. Але запал будильника сам себе вже вичерпався, і блідість лютневого ранку спокійно глянула на дівчину з за прозорої завіски вікна. В ту мить Марта невиразно відчула холод, бо лежала горілиць розкрита, зібавши в ногах ковдру й покривало. Вона ще з хвилину полежала, щулячись, потім поволі сіла на ліжку і міцно стиснула руками обличчя, щоб відігнати рештки сну. Тоді затремтіла, дізнавши холоду вже явно і хутко почала одягатись. Вчора ввечері вона не топила в хаті. Хоч чотири полі на дров, щоденна порція палива були принесені і лежали купкою коло груби. Вернулась пізно з театру. На який гарний настрій був, тож ліньки було підпалювати, і спати вкладалася хапливо від якогось невдоволення, від невиразної ваги на серці, що настирливо, хоч і ніжно її гнітила. Щось таке, як душевна нудота. Легке й неприємне почуття розлагодженості всередині, ніби в трипки душі потрапило стороннє твориво, чіплялось з зубців і гальмувало їх поправний ритм, але заснула швидко, і це завжди їй було, що хвилинами смутку чи прикрости сон приходив до неї лагідно й охоче. Льову вона не запросила навіть до хати, але він не образиться. Взагалі їй обридло його дворічне впадання, мовчазне служіння, безбарвна мова й покора, непорушна покора, подумати тільки, вона вигонила його з хати, прилюдно дурнем узивала, забороняла місяцями на очі навертатися, і він терпів, він ні разу не розгнівався. Один тільки раз дуже давно сказав, що любить її. І це неприпущенна помилка була з її боку, що вона дозволила йому говорити про це в пориві жалю й самотності неприпущенна помилка. Тепер вона була в черевиках і хатній байковій сукні, що правила її захалада, енергійно розчинивши двері, вийшла до кухні, де від геть замерзлих шибок було ще похмуріш і холодніше. Тут на мить дівчина спинилась, наслуховуючи. Хоч і знала, що в цей час кухня буває порожня з її сусідів фрау Гольц Німкеня півгодини раніше рушає на базар, а родина кооператора Іванчука розпочинає життя півгодини пізніше. Це, власне, й примусило Марту ставити своє будило на пів до восьмої. Дарма що й о восьмій вставши, вона вчасно б на посаду потрапила, бо була на вдачу моторна. І всі життєві дії робила на диво швидко, за хвилину прибиралась, їла похабцем, ходила прутко, а капелюх і пальто, мов самі на неї надягались, коли вона рушала з хати. Така сама була й на посаді, так що безпосереднє начальство її завідувач стать частиною махортресту, на що вже похмурий та наговіркий, та й то якось, що правда, наодинці, називав її добірною робітницею. А все ж вона мусила щодня уривати непотрібні їй півгодини від свого власного сну, маючи на це поважні, хоч і зовнішні причини. Справа в тому, що Марта любила умиватись, власне, обтиралася холодною водою, а потім шорстким рушником до червоного тіла. Це давало їй бадьорости на цілий день, інакше почувала себе мов невиспаною. Млявою і неприємною, як людина, що віддавна звикла вранці зуби чистити й один раз цю звичку зрадила. Вода була найбільша пристрасть її життя, бо виросла вона коло Дніпра в каневі, де річка широка й повновода. Батько її, вчитель сільський, до рибальства був дуже здібний, і сама вона, хлоп'ячий ухил у вдачі маючи, була за дитинство йому вірною і невтомною помічницею. Там виробився в неї несвідомий погляд на воду, як на виключну, питому стихію життя, і відчуття води як невичерпного джерела прагнення й сили, тому зима, коли спиняється рух великої рідини, завжди ставалася дівчині мертвою й лихою. Отож до цього вранішнього процесу, такого звичайного і загальнообов'язкового. Вона потай додавала ту внутрішню, непомітну на чуже око любосність, що часто становить глибоке підґрунтя людських звичок, ту любосність, що народжується із давніх забутих дій, із юнацьких нерозвинених прагнень, обертаючи звичку в неодмінний ритуал життя, підносячи її щоденно й непомітну до високої ролі основ особистостей. І воду вона уявляла завжди холоднуватою. Як вода вечірньої річки, коли у перших сутінках ночі юрбою йдуть дівчата з хлопцями на берег і купаються там нарізно, на кілька кроків віддалік. Підлітком вона зазнавала радісного почуття сорому і визивності, біжучи від скинутої одежі до води, де рятувалася від гострих у пітьмі хлоп'ячих поглядів, і в цьому був цілий клубок заборонності – Бо батько не схвалював її вечірніх купань із дівчатами. Все це було страшенно давно, чи, здавалося, страшенно давнім, бо молодість у шаленім розгоні своїм, значить, минуле горами й прірвами. Після того помер її батько, але помер по батьківськи чесно, коли вона закінчила вже 1927 року Київську комерційну правшколу. Та влаштувалася досить випадково і дуже щасливо в загальній канцелярії Махортресту. Щасливо, бо після двох місяців марудної праці реєстраторкою вона через здібності свої очевидячки, потрапила діловодкою до стать частини цієї розлугої установи з платнею 60 карбованців місячно. Це помешкання на Желянській вулиці вона знайшла місяців з вісім тому і була загалом вдоволена з нього. Бо кімната трапилась тепла, і комірного за неї було тільки п'ять карбованців місячно. За таку помірковану ставку Марта мусила подякувати сусідові своєму, кооператору Іванчукові, що виговорив для неї цю ціну в орендаря колишнього власника, що жив у окремому будинкові на подвір'ї. Єдина, та й то відносна хиба цієї кімнати полягала в тому, що вона була завелика про одну особу. І той самий кооператор у день її входин жартома зауважив Ця кімната з запасом. Вийдете заміж, то й мужа буде де помістити. Взагалі з Давидом Семеновичем у Марти встановились приятельські стосунки, і він часто заходив до неї ввечері на дозвіллі, коли, вклавши свою чотирьохлітню дочку спати, лишався самотній, бо дружина його працювала вечірньої зміни в нархарчі. Давид Семенович уважав за обов'язок свій завжди на це скаржитись, але й зарадити нічим не міг, бо няньки, щоб дитину вдень доглядала, вони не спроможні були найняти, а відмовитись від дружининої платні й поготів. Річ у тім, що Давид Семенович, хоч і був кооператор, але деградований. Півтора роки тому він підпав під скорочення штатів і відтоді не міг потрапити під їх поповнення. Спочатку він був поставився до своєї пригоди бадьоро, бо не міг припустити, що його безробіття буде довго тривати. Це здавалось йому надто неприродним, але в міру вмирала його надія, дедалі більше він визвірявся тоді, у механічному діянні відповідного декрета йому почала вбачатись присутність глибших причин, що їх викривати йому було за жорстоку розраду передусім він був скорочений за те, що чесний. За те, що не тільки сам не крав, а й іншим красти не дозволив би. Я многим мішав, таємничо приказував він. По друге, він вважав, що потерпів через незалежність своєї вдачі не гнувся і гнутися не буду, гордо казав він не буду рабом. Казав він це досить тихо, і то тільки в товаристві людей йому добре знайомих. А загалом кооператор доходив до висновку, що ніякої кооперації в нас немає, тим більше, коли скорочують її найкращих представників і що радянська влада належить до найсумніших явищ у природі. Останнє він сказав Марті на самоті й під великим секретом йому, щоправда, іноді траплялись різні дрібні доручення завдяки колишнім зв'язкам, випадкові комісійні виїзди на периферію, Здебільшого спекулятивного характеру, але все це не могло, звісно, розрадити його після улюбленої кооперативної праці та сталої платні. Але минав час, палке обурення екскооператора вщухало, лишалась сама роздратованість, образа, якась глуха ненависть до всього, що навкруги діялось, і до людей так само. Коли б не дружина, що заробляла, Давид Семенович сидів би вже в бупрі. Тобто тюрмі за шахрайство, коли б до його вдачі додати розуму, скорочення штатів зробило б із нього видатного песиміста, а так він був просто жовчний бурчун, нецікавий і примітивний у своїх висловах. Проте Марту розважало його буркотіння, на його злостивість вона часом і радо сміялася, і він невдовзі зробився вечірнім завсідником у її кімнаті. А дівчині приємно було мати коло себе цього хатнього злобителя, що нагадував лиху, але неминучу тварину завжди вищереним, тільки що беззубим ротом. Відчуваючи до себе цікавість, Давид Семенович, звісно, подвоював своє старання, але сміливости злувати йому рідко коли ставало й перед сторонніми, бо мало знайомих він трохи побоювався. Зате потрапивши Марту знов на самоті, він надолужував свою мовчанку якнайбрутальнішими дотепами на адресу її відвідувачів, яких він сукупно охрестив лизунами. Все це Марту розважало ще краще, але вона помітила, що Давид Семенович надто часто випадково виходить вранці до кухні, саме в той час, коли вона в чималому де проробляла там процедуру вмивання. Тож дівчина й вирішила зрештою пересунути на півгодини раніше своє користування кухонним грантом. В своїй кімнаті Марта хутко прибралася і зовсім непомітно, між ділом, випила півпляшки молока з хлібом, свій щоденний сніданок, якщо не лічити чаю, питого в установі. Конечна потреба, пристойно вдягатись, примушувала цілком природно дівчину заощаджувати на їжі. Добираючи харчів простих, дешевих, але заразом і поживних, тепер вона була вже зовсім готова для громадськи корисної праці, але будило ще не показувало належного для цього часу. Тому дівчина сіла до столу і розгорнула книжку та як це часто буває людям чи то надто романтичним, чи просто невдоволеним на певній ділянці свого існування. Книжка на цей раз стала дівчині тільки за зовнішню точку опертя для сторонніх думок. Її очі, синяво сірі й великі, насичені алегійним чаром юності, що криє в собі таємницю любовного гіпнозу, поволі, навіть ніби врочисто, підвелися від перших рядків і втонули в просторінні кімнати. Так вона сиділа п'ять, десять хвилин, не мріючи ще. Але почуваючи млосний, пастливий біль, немовнішний жаль за неоціненною втратою чи невиразне перечуття її, це був той сум, що заворожує своєю тихістю, лагідністю свого першого дотику, поєднує в собі й радість болю і страх його, манить засутою в свою чарівну глибінь, чудним способом обертаючи тугу в незмірне задоволення. Він нишкне й здіймається, стихає й голоснішає, як далекий гомін, він пульсує разом з ударами серця, і нечутне випромінення цього ясного чаду створює навкруги обвітря примарного щастя. А тоді вже в сп'янілі, зневолені уяві виникають мрії. Раптом якась зухвала думка спробувала торкнутися її голови, і Марта хутко підвелася. Яка дурниця, промовила вона. Після цього дівчина не схотіла лишатись у кімнаті одягнувшись, вийшла на вулицю. Одноповерховий, крихітний будиночок на Жилянській вулиці, де вона жила, стояв із забитим на зиму парадним входом. Це був захід проти зайвого холоду, бажання зберегти кілька дровин у суворому бюджеті мешканців. Убогий домок і вбогі пожильці його були дівчині доброю школою самостійного життя, скрута є мати розрахунку, стриманості, самообмеження, таких потрібних дівчині з 60 карбованцями місячної платні. І справді Марта в потребах своїх була дуже обережна, мусивши часом півроку збиратись на потрібну річ черевики, сукню, капелюх, з юнацьким романтизмом у багатьох своїх поглядах. Вона влучно й непомітно поєднувала життєву практичність, оте вміння мати завжди нове вбрання, хоч і до краю перероблене, тримати в досконалім порядкові взуття, нарвати панчіг, уникати плям і дірок. Театр, навіть кіно, були їй за великі ласощі, бо заможніших зальотників, що могли її частувати, вона через якийсь місяць механічно втрачала, видаючись їм надто неприступною. А неодмінні її прихильники, нещасливий кооператор та сиропкопівець Льова, Сиропкопівець – це службовець советської кооперації, з матеріального погляду виглядали ще гірше від неї. Тих заможніших вона ніколи не шукала, але вони більш менш систематично знаходилися самі. Дівчина зневажала їх за їхню певність, але з наївною хитрістю їхні послуги використовувала Аж поки не розчаровувала своєю поведінкою. Їхні намагання її незмінно обурювали, намови завжди видавалися смішними, і от недавно, тижня з півтори тому, вона мала рішучу балачку з таким увивачем, молодим господарником, що довгенько ущедряв її видовиськами й цукерками. Він обурено назвав її каменем, безсердечною дівчиною, нездібною любити взагалі і, зокрема, по справжньому. Та й пішов собі геть, як і багато інших. А другого вечора Давид Семенович, обережно зайшовши та Марту саму побачивши, хитро запитав Це ви вже одна? Хоч ви пожалійте мене покинуту. Е, гарбузик. По губах, значить, лизуна, Хе-хе-хе!» Вчора вони з Льовою до театру на німецький рахунок ходили, кожен платить за себе. Марта йшла засніженими вулицями, щулячись від морозу в демісезонні з пристібнутим хутровим коміром, і швидко лічила в голові половина лютого, березень, половина квітня, разом два місяці, а там весна, весна. Ще трохи, зовсім трохи почекати, і буде тепло. Розстане цей гидкий холодний сніг. Розів'ються дерева, і життя стане геть інше, життя без пальта. Як вона подумала? Далі літо, річка, відпустка. Загалом дівчина зрозуміла, що перспективу на цей рік має якнайкращу, і бадьоро вступила в махортрест. У своєму відділі вона з'явилася перша, бо було ще тільки за чверть дев'ята, а співробітники, крім самого зава, сходилися, звичайно, майже одночасно за п'ять хвилин до початку роботи, але на її столі. Лежав заадресований їй лист, тож Марта мала чим згаяти гулящий час Дніпропетровське 9.2.28. Марто нагадую про себе, як і обіцяв. Власне, попереджаю тебе, що наприкінці лютого я буду в Києві, маю ліквідувати всякі справи, бо в Дніпропетровському влаштувався остаточно і тут залишаюсь. Але в Києві в мене є ще одна справа, про яку ти догадуєшся. Я дуже прошу тебе згадати все, що ми говорили, обміркувати це практично і зустріти мене з відповіддю. Наміри мої не змінились, і ти не легковаж їх, Дмитро. Дівчина мимоволі посміхнулась що за упертий хлопець? Це був єдиний з її знайомих, що закидав їй не про кохання, а про справжній законний шлюб. Тому три місяці він зник з її обрію подавшись з дипломом політехніки на один з дніпропетровських заводів і от влаштувався там остаточно Але яке право має цей хлопчисько на неї тикати? В цю мить на очі Марті лягло ззаду дві руки. Дівчина здригнулась, але сухо промовила ворожій, оближте ваші недоречні жарти. Ну, як ви вгадуєте, їй Богу, ніяк вас не злякаєш. Засміявся ворожій, рахівник їх відділу, відпускаючи її. А, лист, від кого ж це лист, Марточко? Він узяв Марто під руку і міцно стиснув її лікоть, силкуючись другою рукою відняти листа. Пустіть. крикнула вона, розлютившись. Я раз назавжди вимагаю не чіплятись до мене. Мені обридло. Та тихіше, товаришко Марто, ще люди збіжаться. Спантеличено промовив ворожій. Ну от, уже й пустив. Але Марта не могла стриматись. Почервонівши, вона кричала Чіплятись ви вмієте, а людей боїтесь. Нахаба, попереджаю вас, що ще раз, і я подам заяву до місця в кому. Що це? Кожен має право ображати тебе, тикати тобі. Та коли це я тикав, здивувався ворожій. Не тикали, то завтра тикатимете, якщо не провчити вас. Та замовчіть, кажу вам. Визвірився рахівник. До вас із ласкою, а ви скандал тут розводите. Що це у вас за гвалт? Добрий день!» привіталась, увійшовши машиністка Ліна. За погоду сперечаємось. буркнула Марта. Погода гарна, але чому крик такий? спитала Ліна. Це, бачте, товаришка Марта завжди гарячиться, коли про погоду. Застудитись, мабуть, боїться. Прикро мовив ворожій. Інтелігентка. подумав він. А он що? Ліна, сумирна й негарна з себе дівчина, здивовано глянула на Марту і почала розкладати папери коло машинки. Ретельна в роботі до педантизму, надзвичайно стримана й тиха, вона тільки стукотом машинки зраджувала свою присутність у кімнаті. Взагалі, режим у статчастині був вельми тихий і працьовитий, можна сказати, винятковий для буйного трестівського життя. Тихо, як у статистиці, казали службовці, Спричинились до цього, звісно, не лінена вдача, а постать самого завідувача Безпалька, людини мовчущої і ділової, він був із тих, кого слухаються мимоволі, без жодного примусу чи нагадування. Тому й паливода ворожій непомітно підкорився суворій атмосфері цього відділу. Всі знали, що, крім завідування статистикою, товариш Безпалько взагалі багато важить у трестівських справах завдяки великому економічному досвідові, і навіть дивувались, чому він не посяде якоїсь вищої, відповідальної посади. Але хто казав, що на перешкоді цьому стоїть його позапартійність, інші запевняли, що він трохи дивак. І завзятий мисливець. О десятій з половиною рівно він з'явився високий, з великим чолом, з сивиною на скронях, колишній красунь, зразковий представник чоловічої статі. І, коротко привітавшись до своїх трьох співробітників, мовчки взявся до праці. Під час перерви, коли кожному принесено шклянку чаю, Ліна підійшла до Марти і ніяково сказала Товаришко Марто. У мене до вас є велике прохання. Чи не можете ви піти зо мною після перерви? Я в товариша Безпалька вже взяла дозвіл на нас двох. Хутко додала вона. Бачте, я хочу, я маю записатися сьогодні в ЗАГСі. виходжу заміж, а захс отретій закривається, і коли ми підемо після праці, то спізнимось. Невже ви виходите заміж? здивувалася Марта. Хіба це так дивно і неможливо? Почервоніла Ліна. Правда, я не гарна, це знаю. Ні, ні, зовсім не тому, відповіла Марта, хоч здивувалася вона здебільшого якраз тому. А просто дивно, що от бачиш людину місяць, два, три і нічого не помічаєш, а в людині тим часом щось важливе, відповідальне робиться. І коли дізнаєшся, то робиться дивно. Ні, я дуже рада, вітаю вас. Хто ж він, обранець серця? Володар таємних дум. Ну, що ви говорите? Це життєва річ, та й годі. Ми давно вже збирались, а тепер є змога. Його батьки виїжджають, а нам лишають помешкання. Він служить, я служу, якось можна жити. По дорозі до захсу Марта почувала себе досить незручно. До життєвої події товарищиної вона була абсолютно непричетна. А проте мусила відіграти в ній як не як почесну ролю, адже вона в нових формах мала виконувати обов'язки старшої дружки, освячені колись пишними традиціями та обрядами. І щоб схиднути відчуженість, Марта промовила Знаєте, чому в нас крик був? Цей ворожі чіпляється до мене, як застане на самоті? Він, зрештою, непоганий хлопець, але в'їдливий безмежно Невже. А... Ви цікава. У вас, мабуть, багато цього романів. Вона спитала дуже вибачливо тоном людини, що стоїть уже над цим. Ні, тобто я нікого не люблю, суворо відповіла Марта. Це, звичайно, приємно для дівчини. вела Ліна свою думку, але без цього можна жити. Головне життя, от треба якось жити. В кімнаті захсу їх уже чекали двоє молодиків, з них один наречений, у в Оленічій курці досить елегантний, з люлькою в зубах. Знайомлячись із Мартою, він увічливо посміхнувся, назвав своє прізвище, але не звернув на дівчину жодної уваги їм довелося трохи почекати, поки оформить свою розлуку попередня пара, очевидно, дрібні міщани що півголосом, але завзято сперечалися з розподіл спільного майна. Все цінніше вони встигли вже поділити, поки прийшли дівчата, і зараз змагались за дві пари курей та три слоїки варення. Чоловік доводив своє право на обидва об'єкти. Ти подушки забрала, казав він. Харошо, хай я на камені спатиму, а куриці й варення це мені так по закону виходить. А грамофон ти грамофона й забув. Де твоя совість? Та ви поділіться, байдуже обізвався урядовець. Кури одній стороні, а варення другій. Согласна, заявила жінка. Хай мені кури, а йому варення. І тут чоловік раптом виявив безотню великодушностей. Та я ще тобі й банку варення дам, коли миром. Малинового хочеш? Потім до перетинки підійшла Ліна з своїм претендентом, дали всі потрібні лаконічні відповіді, всі розписалися, і дві людські істоти були отак санкціоновані від держави виконувати старий біблійний заповід. На вулиці свідок нареченого зразу попрощався, і вони лишилися втрьох. Марто весь час поривало спитати, чи будуть молоді оформляти свій шлюб і релігійно, але вона соромилась. Надто вже була їй ця пара чужа. Особи цілком сторонньої Підказувало їй, що вони мають захс за порожню формальність. Будуть, будуть, думала вона, потім улаштують вечірку, гостей покличуть. Ах, як це, зрештою, гидко. Зараз у мене загальні збори місцевкому», – сказав молодий, а я піду до бібліотеки, відповіла Ліна. Кілька вулиць їм випало йти разом. Ви страшенно поволі йдете, зауважила Марта. Перед нами ще далека путь. усміхнувся молодий. Хіба? Ах, я думала ви про життєву путь. Більше говорити не було про що. Наприкінці Марті подякувано за ласкаву послугу, як висловилась Ліна. І дівчина пішла обідати в брудненьку домашню їдальню, де годували дешево й несмачно. Потім мала ще одвідати державні курси сценографії та машинопису, бо за кваліфікацію свою ретельно дбала. Але настрій Мартин у кінець псувався. Цей шлюб був їй рішуче неприємний чому? Вона просто заздрила, як можна заздрити з доброго дива на якусь дурницю раптом і безапеляційно. Вони будуть щасливі, безперечно, будуть, думала дівчина, і, хоч не мала жодного наміру чи навіть схованого бажання розбити оте їхнє щастя, а от на тлі його почувала себе скрибдженою.